глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Друзі, Брянськ знову затягнули хлопки. Губернатор в істериці, знову прокльони на кляті бахи сипляться в сторону України. Тим часом Росія стягує військову авіацію на аеродром Липецьк-2 у Липецькій області. Порівняно з кінцем червня кількість винищувачів та бомбардувальників там збільшилася вдвічі. Зараз на аеродромі понад 30 військових літаків. Ми думаємо, що це непропорційно. Чим більше обстрілів з таких от аеродромів в Липецьку буде по Україні, тим більше хлопків звучатиме і на самій Росії. У повітряних силах ЗСУ повідомили журналістам, що цей аеродром Росія використовує, щоб атакувати українські міста у східному напрямку. Крім того, з Липецької області військова техніка раніше рухалася при наступі Росії у напрямку Харкова. На супутникових знімках видно, що російські військові літаки розташовані одразу на двох парковках. Там стоять 6 важких багатоцільових високоманеврових винищувачів Су-27, 14 винищувачів-бомбардувальників, Су-30 або Су-34, 10 бомбардувальників Су-24 та ще 4 неідентифіковані борти. Вони стягують техніку на такі аеродроми, як Липецьк-2, щоб знизити дальність польоту. З цього аеродрому вони щодня бомбять у східному напрямку. Наприклад, у напрямку міста Ізюм, повідомив речник командування повітряних сил ЗС України Юрій Ігнат. Що ж, дограються, як догрались на аеродромі в Мілерово або на інших об'єктах інфраструктури. Зокрема, нафтобази, склади, казарми, військомати, прикордонні пункти в прикордонних областях Росії зазнають нападів із повітря, із землі. І в будь-який можливий спосіб. Але українська влада натякнула, що має до цього відношення, а британське міністерство оборони прямо підтримало таке право Києва. З боку Кремля це викликало агресивну реакцію. Якщо Україна вирішила націлитися на логістичну структуру російської армії, це було б легітимно, згідно з міжнародним правом, заявив міністр оборони Британії Бен Воллес. Щоправда, він відразу робить уточнення, що зброю для таких ударів його країна Києву не передавала, а якщо і передасть, то це право Києва. Що ж, а Воллес правий, особливо це стосується аеродромів. Адже окупанти для здійснення авіанальотів проти України російська армія використовує практично всі придатні для цього аеродроми Білорусі, Росії та окупованого Криму. Повідомляє Радіо Свобода, звідти авіація РФ бомбить військові та цивільні цілі, обстрілює територію України ракетами, здійснює десантування, використовує гелікоптери. Загалом аеродромів з тактичною військовою авіацією біля кордонів України близько 40. До арсеналу РФ слід також додати літаки стратегічної авіації РФ, що можуть базуватися на відстані більше 5000 кілометрів від цілі. Як стверджують військові експерти всього світу, це цілком законні цілі для українських військових. Проте окупанти і самі справляються, кидаючи окурки в недозволених для цього місцях. Тому не здивуємось, якщо на Липецькому аеродромі станеться хлопок. Партизани постараються, чи не так? Тим часом на такі заяви і на хлопки історично реагує Машка Захарова та решта пропагандистів. Адже декілька аеродромів РФ уже встигли відчути на собі режим синтетики та хлопку, як і рашисти на окупованому аеродромі в Мелітополі, який горів декілька днів. Накрили начисто, ми ж попереджали. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!